Наші прикарпатські студенти-юристи на сьогоднішній день найкращі в Україні. Такі висновки можна зробити, побачивши результати другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Правознавство», яка цими днями відбулася у юридичному інституті Прикарпатського національного університету імені Стефаника. І в індивідуальному, і в командному турі молоді правники нашого вищезгаданого навчального закладу виявилися переможцями. Вітали їх, а також їхніх викладачів і наші кореспонденти. Учасниками олімпіади стали представники вищих навчальних закладів з усіх куточків України. Тим приємніше констатувати, що наші студенти-правознавці є найерудованішими. У командному заліку вони перемогли своїх ровесників із таких відомих вишів, як Києво-Могилянська, Одеська юридична академія, Львівський національний університет і багато-багато інших. До такого успіху, каже ректор Прикарпатського університету, йшли впевнено. Попередні два роки наші студенти займали другі місця в Харкові, в юридичній академії Ярослава Мудрого, і Міністерство освіти прийняло рішення про проведення цього року олімпіади в нас. Результати цьогорічні засвідчили про те, що ми й надалі втримуємо першість. Відрадно, що жодної апеляції не було, і це засвідчує про те, що результати є реальними, правдивими, що нас, звичайно, втішає. Результати не тільки втішні, як для мене, але вони ще об'єктивні. І це вдвічі приємно, тому що дійсно настільки об'єктивність була організована самим перевірюванням і включенням максимально всіх представників до складу журі, що це не моя тільки суб'єктивна думка, вона базується на загальних враженнях. Це дає можливість, скажімо, можливо, десь позбавитися в певній мірі провінційності, якихось певних стереотипів, які існують в тому плані, що тільки столичні вузи можуть готувати гарних фахівців. Підтвердженням слів керівників вишу результати індивідуального туру олімпіади. Серед, скажімо так, бронзових та срібних призерів інтелектуальних змагань – представники юридичного інституту Прикарпатського університету. А єдиним, хто отримав золото, став Василь Грисько, студент цього вишу. Результат, каже переможець, робота всієї команди. Олімпіада була зосереджена більше на знанню українського законодавства, тому, крім себе, я завдячую всьому нашому викладацькому складу інституту, який дав мені настільки міцні і ґрунтовні знання, що ми змогли відобразити їх на такому конкурсі. Василь цього року завершує своє навчання в інституті, але попереду, каже, планує наукову працю. На такого фахівця впевнені викладачі чекають і роботодавці. Все, як то кажуть, в його руках, як і в сьогоднішніх абітурієнтів, які тільки готуються цьогоріч до вступу.